Шановні українці, доброго ранку. Очікували офіційне повідомлення від Міжнародного комітету Червоного Хреста, тому, отримавши його, можемо зробити наступну заяву. Ми досягли домовленостей про створення гуманітарного коридору з 9 годин ранку за українським часом сьогодні, 5 березня, у двох напрямках – Волноваха, Маріуполь. Ми погодили за посередництвом Міжнародного комітету Червоного Хреста маршрути, як буде відбуватися рух колони, як буде відбуватися завезення гуманітарних грузів по цьому каналу, і отримали підтвердження від російської сторони. Отже, станом на зараз маршрути будуть відбуватися за наступними напрямками: Маріуполь, Нікольське, Розівка, Більмак, Пологи, Оріхів, Запоріжжя. Це перший канал. Ми плануємо вивезти біля 200 тисяч людей. Наступний маршрут – Волноваха, Валер'янівка, Новоандріївка, Кирилівка, Вугледар, Покровськ і Запоріжжя. Тут ми плануємо евакуювати більше 15 тисяч осіб. Червоний Хрест забезпечує гарантію режиму припинення вогню. Червоний Хрест буде присутнім і буде на чолі колони, яка буде рухатись за вказаними маршрутами. Відповідні місцеві адміністрації, а саме ВЦА Донецької області на чолі з паном Кириленко Павлом, розпочали режим оповіщення, а також збору. Точки збору – центральні площі Волновахи і Маріуполя. Я дякую усім волонтерам, Українському Червоному Хресту, всі, хто долучалися до цього процесу, бо він дійсно був спільним і важким. Однак під час проведення режиму тиші наші військові повідомляють, що в районі заявленого маршруту російські війська використовують режим тиші і просуваються вперед. Я хочу звернутись до російської влади і сказати наступне. Ми домовились за посередництвом Червоного Хреста, використовуючи міжнародні конвенції, що буде дотримано режим тиші. Там не має бути жодних просувань російських військ. Ми використовуємо такий канал для того, аби евакуювати цивільних, жінок, дітей, а також довести гуманітарні грузи до тих, хто залишився. Це медикаменти і їжа. Тому ще раз звертаюсь до російської влади припинити просування своїх військ, якщо таке відбувається, зараз ми перевіряємо цю інформацію, і дати можливість спокійно провести евакуацію людей. За цим спостерігає весь світ. Я щиро сподіваюся, що такий перший крок, який, я сподіваюся, завершиться позитивно, і люди отримають прихисток, а не будуть тижнями сидіти під завалами в підвалах без води, без зв'язку і без їжі, матиме продовження. Ми збираємо інформацію з усіх регіонів – Суми, Чернігів, Запоріжжя, ми знаємо, пам'ятаємо, Київська область, Димир, Богданівка, Херсон. Ми всіх вас знаємо, пам'ятаємо і розробляємо маршрути евакуації. Давайте самоорганізовуватись, давайте будемо працювати разом і будемо співпрацювати з Червоним Хрестом, з міжнародними організаціями, які мають стати посередником для гарантування режиму припинення вогню. Дякую. Слава Україні!